швидку автівку «Багі» за позивним «Амелія» передали військовим Одещини, аби вона допомагала їм працювати в полі та збивати російські дрони. Передаємо черговий бойовий багі для мобільних груп ППО Військово-морських сил. Наближаємо нашу перемогу разом. Дякуємо всім, хто підтримує нас і нашу країну. Разом до перемоги. Слава Україні! Тут оставили крилля москвичовські, щоб хлопцям нагадували, що це все-таки машина така була. Старенька, дідусь пожертвував їм для того, щоб вони працювали і робили свою роботу гарно. Була проблема у нас з бензобаком, ми не хотіли його цепляти знизу, щоб його не було, не відбило. Ми знайшли бензобак від старого Мерседеса Рекса, його промили, все, встановили, підключили, все працює. Тут зробили усилювачі дуги для того, щоб, не дай Бог, десь в якомусь переломі чи в полі буде працювати, якщо вона буде навіть перевертатися, щоб хлопцям було безпечно, ці дуги не дадуть, хлопцям не переламають ні ноги, ні руки, вона буде їм працювати як капсула. Це вже робили, так гралися, щоб обшили залізом, якісь крилля зробили, щоб вона була мощна, не сильно болотом не кидали, відкрест поставили, що по посадкам, коли будуть їздити, коли ветки такі молоді, зараз будуть бити по стеклу, щоб вони не лягали, а відталкували. По ходовій, по мотору, це все перебиралося, чистилося. Ну, машина довго стояла, вона старенька. Все своїми руками перебирали, знімали, перемивали, що, якісь нові деталі кидали. Багато резинок виміняли нових. Тормозов взагалі не було. Все так міняли так само колодки, міняли санблоки, міняли рівні, ну все робили. Повністю все виміняли. Автівка нам необхідна для того, щоб збивати дрони. Вона є маневреною, дуже швидка, мобільна. Нам вона потрібна для того, щоб ми могли міняти швидко місця дислокації. Останнім часом у нас почастішали обстріли зі сторони Російської Федерації. Нам ця машина дуже необхідна для того, щоб ми могли мобільно пересуватися і збивати дрони. Ми працюємо в основному на Одеському напрямку, це південна частина України, і нам для цього вона вкрай необхідна. І що, як вам? Отлично. Буде працювати машинка. На благо.